Вітаю! Це 9-й урок Fusion 360. Перенесення точок з об'єкта скетча на скетч. Функція Project. Let's go! Створюємо скетч. Беремо, наприклад, еліпс. Є. Скаємо Finish. Вибираємо Offset Plane. Вибираємо площину, підіймаємо на 50. Добре. Робимо скетч на цій площині. Зробимо просто лінію, наприклад, ось таку. Є. Робимо її пунктирною, Finish Sketch. Робимо знову не цю площину, Construct, Plane Angel. Натискаємо на нашу лінію, повертаємо на 15 градусів. Давайте мінус 15. І окей. Робимо скетч на цій площині. Робимо скетч овалу. Але я не зможу приєднатись до наших точок, а мені дуже потрібно. Я беру Project і вибираю нашу лінію. Окей. Я бачу, що в нас є тут дві точки. Тепер я можу створити еліпс вже по цим точкам. Хочеться мені, звичайно, ще зробити по центру лінію, щоб точно зорієнтуватись. Ну, давайте так. Да, не те вийшло, те, що я хотів. Значить, створюємо лінію. Десь ось так. Пунктирна. Беремо треугольничок. Є. І тепер ми можемо створити еліпс. Так. Ну, давайте десь так. Добре. Натискаємо Finish Sketch. Ми бачимо, що наша фігура, вона нерівна. Створимо з неї ще одну платформу. Підіймаємо на 50. Окей. Create. Ні, не Create. Sketch. І створимо якийсь квадрат. Від центру, мабуть. Ось так. Finish Sketch. Чудово. Ми бачимо, що щось тут такого наробив. І нам потрібно тепер зробити ще направляючі лінії тут. Від цієї точки до цієї, від цієї до цієї. І, можливо, ось тут щось ще зробимо, але зараз подивлюсь. Як нам це зробити? Запитаєте. Construct. Беремо 3 point. Вибираємо точку 1, точку 2. І дивлячись, що нам потрібно, ми можемо вибрати цю точку, можемо крайню якусь вибрати, дивлячись, який об'єкт, яку криву ми збираємось зробити. Я збираюсь зробити просто криву, щоб вона просто в мене була в сторону крива. І я натискаю Center. У мене створюється така платформа. Окей. Вибираємо Sketch на цю платформу. І тепер мені потрібно тут створити криву. Дивимось, я зможу чи ні? Не можу. Я не можу приєднатися до цих точок. Тут знизу зможу, а зверху ну ніяк. Create, Project. Вибираємо нашу точку і вибираємо нижню точку. Окей. Тепер ми можемо створити нашу криву. Раз, точка, 2 і 3. Чудово. Finish. Давайте зробимо те саме з іншої сторони. 3 точки. Раз точка, 2 точка,
і центральна. Чудово. Окей. Sketch. Create. Project. Точка раз. Точка 2. Окей. І робимо криву. Arc. Раз. Давайте ось так. Не знаю, що це буде, але щось, мабуть, інтересне. І тепер давайте згадаємо 8-й урок. Create Loft. Вибираємо наш об'єкт, другий об'єкт. І криві. Раз. Два. Окей. Чи давайте New Component. Окей. І ми бачимо ось таку інтересну фігуру, котра в нас вийшла. Це чудово. Далі нам потрібно створити ще одну платформу, щоб зробити ще щось. Але ми можемо не створювати. Робимо просто лофт, вибираємо нашу площину і наш скетч. І в нас виходить ось така інтересна штука. Поправимо трошки нашу криву. Цю теж. В принципі, такий результат мені підходить. Окей. Ось щось таке дуже інтересне вийшло в нас. Також хотів показати, що ми можемо не тільки зі скетча переносити точки, а й з нашої площини, з полігону. Створюємо скетч. Наприклад, я хочу десь звідси зробити, ну, зараз подивимось, що я хочу зробити. Натискаємо Project, вибираємо наш чи точки, чи лінії, чи квадрат. Повністю, окей. Ми бачимо, що в нас тут є точки, і тепер ми по ним можемо зробити якусь фігуру. Наприклад, можна від цієї точки зробити коло. Фініш. І я хочу екструдувати його. Ось так. Якась фігура, на котрій є ось такий циліндр. Все, на сьогодні все. Дякую за увагу. До зустрічі на наступному уроці.